Полудень в Україні. Інформаційна служба «Інтера» пропонує огляд головних подій першої половини понеділку. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Почнімо із зони АТО. За інформацією штабу операції, жоден український боєць минулої доби не постраждав. Ворог порушував режим тиші 12 разів. На Луганському напрямі вів вогонь із мінометів 82-го калібру поблизу трьохізбинки, а зі стрілецької зброї атакував оборонців «Золотого». Попри невелику кількість обстрілів, щільність ворожого вогню залишається досить високою. Подекуди бойовики б'ють із мінометів та бронетехніки. Українські бійці відповідають зі стрілецької зброї. Репортажі з передової просто зараз у випуску. Їхня позиція – це метрів туди, хай 400-500. І от край того вугла нам теж звідси не видно. А якщо дивитися в цей бліндаж, то від стовпа там. Ну, та камера не взяла, не видно їх в міндажі, а з бінокля видно. Обстрілюють кожен вечір, перші нас провокують. Зі стрілецького озброєння наші позиції обстрілюють неподалік Авдіївки. Періодично ворожі снайпери парами прострілюють ці окопи. Але українські десантники зберігають режим тиші. Сеньочку, дай, будь ласка, два полена, там почти потухло. Та ті залізуть нормально. Так ні, на мілкі, щоб швидко бух. А, понял, є. Загострилася ситуація в районі Світлодарської дуги. Бойовики озлобилися після звільнення двох сіл на північ від окупованої Горлівки. Тепер на цій ділянці тактична ситуація для Збройних сил значно покращилась. Інтенсивна стрільба йде, працюють їхні снайпери, пулеметчики. Іноді і я обстрілюю по нам з мінометами. Дистанція дуже близька. Здесь в основном идут ближние бои. Дистанция, ну, где-то 100, 150, 160 метров. Так что здесь не очень легко. Алекс родом зі штату Род-Айленд, США. Виконував миротворчу місію в Афганістані і Пакистані як військовослужбовець армії США. Приїхав в Україну на батьківщину предків, адже його дід з Вінниці. Я приїхав сюди, щоб захищати Україну. Служу в грузинському легіоні. Аби потрапити сюди, мені довелося здолати довгий шлях. Моя дружина з Донецька. Скоро в нас з'явиться дитина. І я сподіваюся, що вона зростатиме у вільній країні, а не на окупованій території, як зараз. По нам йде дуже серйозний артилерійський вогонь, і, скажімо так, оборонятися нічим. Вся артилерія відведена від лінії фронту, і нам приходиться відстрілюватися от цим. В районі звільнених селищ поблизу міста Новолуганське під Горлівкою також били по наших позиціях з 82-міліметрових мінометів. Вчора обстрілювались взводні опорні пункти, тобто і сьогодні вже був один обстріл. Тобто ми кожен день, в принципі, наша смуга оборони обстрілюється противником. То есть, ну, как бы мы ожидаем каждый день, ну, каждый день ожидаем обстрелов. Інна Томіна, Геннадій Вівденко, Євген Пахольчук. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Поліція та військові підрозділи посилено перевірятимуть цивільних, які перетинають лінію зіткнення в районі Верхньоторецького. Про це повідомили у штабі АТО, пояснивши, що нові заходи безпеки запровадили через загрозу для мирних жителів, аби запобігти диверсіям та провокаціям із боку російських окупантів. 306 бойовиків згодна віддати Україна в обмін на 74 наших заручників, яких утримують на окупованих територіях. Про це заявив радник голови СБУ Юрій Тандіт. За його словами, Київ готовий обговорювати списки українських полонених і піде на будь-які компроміси у перемовинах щодо їхнього повернення. За даними СБУ, заручниками вважають 158 українців, але відомо про місце перебування тільки 87. Питання звільнення полонених Україна сподівається обговорити 29 листопада на черговому засіданні у Мінську. Сполучені Штати проти участі росіян у миротворчій місії на Донбасі. Про це заявив спеціальний представник США по Україні Курт Волкер в інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост». Крім того, зазначив Волкер, блакитні шоломи повинні отримати доступ до всієї зони конфлікту і контролювати український бік кордону з Росією. За словами спецпредставника США, Вашингтон планує відрядити миротворців, які б мали широкі безпекові функції та повноваження.
Литва має намір передати Україні озброєння на майже 2 мільйони євро. Про це йдеться у проєкті урядової постанови, підготовленому литовським Міноборони. У документі зазначено, що Україні нададуть понад 7 тисяч автоматів, майже 2 мільйона набоїв, 80 кулеметів, а ще міномети, протитанкову зброю та іншу військову техніку. Проєкт постанови литовські урядовці вже подали на розгляд до Міністерства фінансів та МЗС країни. Уперше Литва передала Україні озброєння ще 2014 року, а на початку листопада Конгрес США затвердив у бюджеті на наступний рік українську військову допомогу на 350 мільйонів доларів. І ще 2 місяці перебуватиме під вартою український журналіст Роман Сущенко. Кілька годин тому свій вирок оголосив Московський суд. Це засідання, як і попередні, відбувалося в закритому режимі. Українець у суді передав привіт рідним, сказав, що в нього все добре, та заявив про тиск на його адвоката Марка Фейгіна. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у Москві торік, у вересні. Російська сторона звинуватила журналіста у шпигунстві. Погіршилося здоров'я Олександра Кольченка, українського політв'язня, якого незаконно кинули за грати в Росії. Через значну втрату ваги чоловіка шпиталізували. Про це розповіла Олександрова мати. Напередодні Кольченку виповнилося 28 років, із яких понад 3 він перебуває в російській в'язниці. Напередодні на підтримку Кольченка правозахисники організували флешмоб «Марне очікування». Він відбувся в аеропортах Києва, Львова, Праги, Варшави та Риги. Активісти виходили з табличками, на яких були написані імена бранців Кремля. І нагадаю, кримця Олександра Кольченка російські силовики затримали у травні 2014 року разом із режисером Олегом Сенцовим. Їх звинуватили у начебто організації терактів на півострові. Кольченка засудили до 10 років колонії. Пар'є може зняти санкції і повернути право голосу російській делегації на її вимогу. Про таку можливість заявив генсек Ради Європи Торбьорн Ягланд в інтерв'ю виданню Financial Times. За словами посадовця, в асамблеї побоюються, що якщо Росія покине організацію, то це завадить Пар'є пильнувати за дотриманням в РФ прав людини. Нагадаю, право голосу парламентській асамблеї Ради Європи Москва позбулася після анексії українського Криму 2014 року. І відтоді будь-що намагається туди повернутися. 15 високопосадовців отримали приписи від Нацагенції з запобігання корупції. Йдеться про порушення чиновниками вимог до етичної поведінки та конфлікти інтересів. Про це повідомляють на офіційному сайті НАЗК. Серед порушників – перший віце-прем'єр Степан Кубів, кілька міністрів юстиції – Павло Петренко, інфраструктури Володимир Омелян, молоді та спорту Ігор Жданов, культури Євген Нищук, а також виконувач обов'язків голови фіскальної служби Мирослав Продан, голова Держагенції автодоріг Славомир Новак та інші. У чому саме завинили посадовці, не зазначено. Припис – це превентивний антикорупційний механізм, який передбачає фіксацію порушення, розпорядження про його усунення, розслідування та покарання відповідно до закону. 65 осіб, яких затримали напередодні під Києвом, на зустрічі кримінальних авторитетів відпустили. Про це повідомили у столичній поліції. Значна частина затриманих має кримінальне минуле, однак зараз жоден не перебуває в розшуку та не причетний до злочинів, так зазначили у відомстві. Масштабну операцію провели напередодні в одному з ресторанів у передмісті Києва. Там затримали одразу 60 осіб. Усі вони – кримінальні авторитети з різних регіонів України. Більшість раніше відбувала покарання в місцях позбавлення волі. У ході операції було також вилучено кілька одиниць зброї. Уроки водіння для копів. У Хмельницькому автогонщики навчають поліцейських екстремальної та водночас безпечної їзди. Майстер-класи триватимуть півроку. За цей час полісмени мають оволодіти знаннями, яких не дають на курсах водіїв. Як у них виходить, бачили наші кореспонденти. Хмельницький автодром, ревіння моторів і скрипіння гальм. За кермом професійні автогонщики, їхні учні – поліцейські. Опановують маневрування та швидку їзду трасою з перешкодами. Після майстер-класу кермувати беруться копи. І з першого разу навіть досвідчені завдання провалюють.
То я ось збив один стовпчик, це називається того, що габарити автомобіля, він для мене новий, я його зразу не відчув. Ось в цьому треба себе вдосконалювати. Вони мають відчувати автомобіль в повному обсязі, яке тормозіння, який шлях тормозіння. Вони мають знати наперед, скільки в автомобілі навіть тормози коліс. Якщо запитати будь-якого працівника поліції, який сідає за кермо, він не може надати чітку відповідь, що в автомобілі тормози 4 колеса або 2. От і все. А це вже майстер-клас від самого начальника поліції. Він показує підлеглим, у якому положенні має бути кермо, коли потрібно взяти до рук зброю. І ми бачимо, що ситуація така криміногенного характеру. Ми цією рукою, при тому, що ми вже витягуємо пістолет, так? Так, так. Рулем управляємо тільки в одну сторону, вправо. Вліво ми нічого не можемо зробити. Нам потрібно відпускати руль, робити перехват і тягнути. Усі фігури водіння, які відпрацьовують із патрульними, максимально наближені до умов, у яких вони їздять, та до особливостей справжніх доріг. Інструктори кажуть, головне – навчити прогнозувати ситуацію на шляху, помічати небезпеку, передбачати аварію та уникати її. Ми розклали схему, по ній потрібно проїхати, наймога швидше, наймога менше завдати шкоди конусам зараз, а в реальній житті це будуть не конуси, а, наприклад, люди чи якісь бетонні стовби. Майстер-класи для поліцейських триватимуть півроку. Перший навчальний курс пройдуть групи швидкого реагування та правоохоронці з менш ніж 5-річним досвідом кермування. Далі патрульних навчатимуть на нових автомобілях з автоматичною коробкою передач. Сергій Ружицький, Лариса Світловська, новини телеканал «Інтер». Кріпосне право сучасного штибу земельними паями жителів села Пакуль на Чернігівщині розпоряджаються чужі люди. Самі селяни не можуть користуватися власними наділами, бо не мають на руках документів. Віддавати папери власникам відмовляється голова сільради. Детальніше далі в сюжеті. 60 селян, які намагаються встановити право на власність, свої паї могли б віддати в оренду. Це приблизно 120 гектарів родючої землі. Вартість одного гектара оренди на Чернігівщині коштує від 1,5 до 2 тисяч гривень. Навіть якщо взяти найнижчу ставку і помножити на площу усіх земельних ділянок, то за рік виходить 180 тисяч гривень доходу. Із них 27 тисяч мало б піти до бюджету як податок, а решту отримали б землевласники. Втім, жителі Пакуля кажуть, останні 3 роки на паях заробляли аж ніяк не їхні господарі. Я вимагаю номер протоколу жеребкування. Уряд писали письмо і підписи посилали. А тут прийшло відповідь на адміністрацію, щоб зайнялася. Адміністрація сказала, ми до її не можемо нічим приступитися. Домовитися з головою сільради місцеві жителі намагаються вже не перший рік. Очільниця тутешньої політичної еліти відмовляється видавати людям так звані протоколи жеребкування, які б підтвердили право селян на отримання землі в спадок від родичів. Тож і здати в оренду свою ділянку та заробити бодай якусь копійчину люди не можуть. Сільхозпроизводитель, от ми не можемо виплачувати орендну плату людям, розумієте? А з орендної плати ще платяться налоги в бюджет. Запитати про наболіле безпосередньо голову сільради Ларису Володимирівну Ковальчук нам не вдалося. Щойно дізналися про візит журналістів, вирушила з терміновим відрядженням до Чернігова. Що тоді вона буде, нічого сказати не можу. Численні дзвінки від місцевих жителів також залишилися без відповіді. З оформленням усіх необхідних документів селянам могли б допомогти в компанії «Полісся», яка має державний акт на право колективної власності. Але за збігом обставин, як кажуть місцеві, директор товариства – близький друг сільського голови. Директор Бекешко Віталій Яковлевич, якого назначила голова сільради, ніхто його не вибирав. Директора підприємства в Пакулі називають агромагнатом. У селі він гість нечастий. Кажуть люди, зв'язок тільки телефоном. По поводу жеребкування протокола. Так там вже голова з'являлася, 4-го числа буде жеребкування. Утім, таким обіцянкам жителі Пакуля вже не вірять, а якщо шановники їх не почують, готові перекривати дорогу. Тим часом на нічийній землі хтось продовжує господарювати, заробляючи на цьому немалі гроші. Чи законно, мали б з'ясувати правоохоронці, та численні звернення громадян проігнорували й вони. Даніл Снісар, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер». До
Далі новини з-за кордону. Понад півсотні мирних жителів, в тому числі 21 дитина, загинули унаслідок авіаударів російських військ по провінції Дейр-ез-Зор у Сирії. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. 6 російських бомбардувальників здійснили повітряний удар по об'єктах у долині річки Євфрат. Це одна з останніх територій країни, яку досі контролюють терористи ІДІЛ. Бомбардування там не припиняються вже 4 доби, гинуть десятки цивільних. Ну, а тим часом урядові війська атакують зону деескалації поблизу Дамаска. Там, за даними правозахисників, загинули 23 цивільних. Масові протести напередодні охопили столицю Румунії. Громадяни виступали проти судової реформи. Десятки тисяч людей вийшли ввечері на вулиці Бухареста, вимагаючи від владної коаліції відкликати законопроект про зміну в системі правосуддя. На розгляд парламенту законопроекти подало Міністерство юстиції. Мітингувальники переконані, новації призведуть до тотального політичного контролю. Серед запропонованих змін, зокрема, пом'якшення кримінального покарання за корупцію. Раніше проти таких змін висловилися і представники Вищої ради магістратури, і Вищої ради прокурорів, і навіть президент країни. Папа Римський Франциск вирушив до М'янми. Там мешкають близько 660 тисяч католиків. Це трохи більше відсотка населення країни. Понтифік зустрінеться з командувачем армії, а також із лідеркою держави, нобелівською лауреаткою Аун Сан Су Джі. Він обговорить дискримінацію християн у М'янмі та ситуацію з мусульманами Рохінджа, яких переслідують за віру. Понад 600 тисяч з них уже втекли у сусідній Бангладеш. Туди Франциск прибуде у четвер у столиці країни Дації. Він, зокрема, візьме участь у міжрелігійній зустрічі. Четвертий найвищий рівень небезпеки оголосили на індонезійському острові Балі. Через виверження вулкана гора Агунг вибухнула уперше із 1963 року. Стовп диму та попелу з жерла сягнув майже 7 кілометрів заввишки. З околиць уже евакуювали щонайменше 100 тисяч жителів і туристів. Міжнародний балійський аеропорт призупинив роботу, скасувавши 445 рейсів, тож майже 60 тисяч туристів не змогли вилетіти з країни. Відновити колишнє природне багатство Кіпру вирішила група волонтерів і науковців цієї острівної держави. Вони працюють над відновленням плантації ріжкового дерева. Лише за один день висадили 6 тисяч саджанців. Цареградський ріжок або стручкове дерево – це рослина родини бобових. Солодкі плоди цього дерева в давнину називали чорним золотом, адже вони були головним експортним продуктом Кіпру. Із них досі виготовляють ласощі, а порошок сушених стручків рослини використовують як замінник какао для тих, хто не сприймає кофеїн. Нові дерева почнуть плодоносити вже за 4 роки, а до березня команда планує висадити на Кіпрі ще 40 тисяч дерев. Це дуже чудова нагода оживити традицію, повернути ріжкове дерево назад на Кіпр та збагатити довкілля. Раніше Кіпр просто потопав у деревах, але сьогодні є багато місць, де вони не ростуть через брак опадів. Підводне прибирання влаштували у Лівані. Прибережна частина Середземного моря поблизу Бейрута завалена сміттям. Як волонтери і влада намагаються подолати кризу відходів, про це далі в сюжеті. У цих водолазів особлива місія. З прибережних вод Лівану вони витягують сміття. За процесом підводного прибирання з берега стежать люди. Ми організували цей захід, щоб показати, як непотріб засмічує наше життя. Ми не просимо кожного, хто приходить на берег, прибирати. Ми просто хочемо, щоб люди думали, як розподіляти своє сміття вдома. По завершенню місії група із сотні дайверів підняла з дна десятки кілограмів пластикових пляшок, обгорток, пакетів і навіть кілька автомобільних шин. Цей клаптик Середземного моря поблизу ліванської столиці перетворився на справжнє сміттєзвалище. Екологи б'ють на сполох. Рівень забруднення загрожує життю морських тварин. Уряд повинен змиритися з двома пунктами. У нас криза, і ми мусимо далі з нею боротися. А тому влада повинна серйозно думати про довгострокові рішення і втілювати їх у життя. Передусім обговорити питання сортування та переробки сміття в Бейруті. Від сміттєвої кризи Ліван потерпає ще з кінця 2015-го. Тоді місцева влада закрила переповнене сміттєзвалище поблизу Бейрута, а нічого іншого натомість не запропонувала. Тож вулиці та пляжі столиці просто потонули у відходах.
Якщо збирати сміття у великих кількостях, потім його розсортувати майже неможливо. А якщо розділяти його між регіонами та створювати спеціальні фабрики, можна впоратися значно краще. Наприклад, у містечку Бейт-Марі ми перетворили щонайменше 500-600 тонн сміття на сировину для місцевих підприємств. У Лівані викидають по 6 тисяч тонн відходів щодня. А поки місцева влада не запропонувала ефективного способу розв'язання кризи, сортувати сміття та споживати з розумом людей навчають волонтери. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». На чатах Букінгемського палацу у Лондоні вперше стоятимуть моряки. Вони взяли участь в урочистій церемонії зміни вартових. 86 військовослужбовців готувалися до історичної події впродовж місяця. Подивитися на неї прийшли десятки туристів. За майже 360 років лише гвардійці традиційно охороняли палац, а 2017 у Британії назвали роком військово-морських сил. Тому й морякам дозволили долучитися. Ну а долучитися до традиційних індійських практик можна було протягом вікенду у Києві. Йоги, вегани та інші прибічники стародавнього та містичного зібралися на фестиваль. Побувала там і наша знімальна група. Понад 150 учасників та майже 20 тисяч гостей. Під одним дахом об'єднані безліч напрямків індійської культури. Фестивалі йога-експо вже проходили в Америці та Європі. В Україні ж проводять уперше. Йога з санскриту перекладається як зв'язок. Тобто йога-експо – це не комплекс, де можна позайматися фізичними вправами, а це саме йде місце, де можна об'єднатися навколо чогось вищого. Наразі тут представлено безліч напрямків, і особливо це те, що тут є атмосфера такої любові і дружня атмосфера, домашня. Тут і виступи, і лекції, і ярмарок товарів для краси та здоров'я. Усе натуральне та вегетаріанське. Особливо зацікавила гостей цілюща музика. Відвідувачі могли відчути магію звуків на собі. Пані Наталя щойно пройшла процедуру очищення тибетськими співучими чашами. Каже, майстер-цілитель – просто чарівник. Потоки такі світлі, як, ну, це тяжело передати словами. І от він допомагає звуками очищати. Через нього він як проводничок. Це дар Божий, і цьому тяжело обучитися, можливо, але тяжело. Це або дано, або не дано. Майстра Олега називають білим ламою, тобто помічником людей. Він 5 років подорожував Тибетом і Монголією. Вивчав різні практики, цілющу силу звуків визнає дієвою. Волни музики, вони настраюють чоловіка на положительні якісь моменти, коли він починає розуміти, що радість розліта вокруг. Мені 51 рік, розумієте, а я з легкістю можу бесідати з вами з такого положення, совершенно спокійно. Чим саме так захоплює ведична культура, розповідає Юлія. Ведическая космология описывает планеты. Уже тысячи лет этим знанием. Ведам 15 тысяч лет. Лес Вселенной, форма Вселенной известна. А у нас только недавно об этом стали говорить. Это как бы материальный мир, а есть еще духовный мир. І з цим всім можна зв'язуватися, можна общатися. Ну, я в восторгі від цього. А на сам кінець гостей частували гігантським вегетаріанським тортом. Заважки – 2 тонни. Наступного року планують повторити свято. Катерина Сривкова, Сергій Рьомінко, новини, телеканал «Інтер». Титул «Міс Всесвіт 2017» отримала представниця Південно-Африканської Республіки. 22-річна Демілі Нель Пітерс. Вона обійшла 91 суперницю. Дівчина навчається на факультеті бізнес-менеджменту, а у вільний час працює тренеркою з самооборони. Її мета – допомагати жінкам боротися зі своїми страхами. Конкурс краси відбувся в американському Лас-Вегасі. Україну представила 18-річна киянка Яна Краснікова. І такою в головних рисах була перша половина інформаційного дня. Про понеділок у цілому поговоримо, як завжди, о 18 годині 40 хвилин. На все добре.